Розслідувати справу проєкту «Бігус.Інфо» щодо незаконного прослуховування Офіс Генерального прокурора доручив Державному бюро розслідувань. Про це повідомили у телеграм-каналі Офісу Генпрокурора. Пояснили, що таке рішення ухвалили через імовірну причетність до кримінального правопорушення співробітників правоохоронного органу. Є рішення на даний момент Офісу Генерального прокурора, що цю справу щодо втручання в особисте життя, в даному випадку журналістів, буде здійснювати Державне бюро розслідувань. Дійсно, ми цю справу відкрили в перший же день після того, як ця інформація з'явилася, і відповідно це рішення Офісу Генерального прокурора. Ця справа, яка була відкрита в Нацполі, 182 кримінального кодексу. Вказано,